Продолжаем с такой новости. В Минске сегодня состоится очередное заседание трехсторонней контактной группы. Об этом мы вам говорили, напоминаем снова. Что планируют там обсудить? Это открытие контрольного пункта въезда, выезда «Золотое» и освобождение заложников, а также согласовать 7 новых участков разведения сил и средств вдоль линии фронта. Пока неизвестно, где эти силы будут разводиться. Известно только, что это будут островки в безопасности площадью 1 на 1 километр, откуда стороны должны будут отвести свои силы и средства. И пока стороны должны согласовать вопрос аналогичного отвода и в станице Луганской. У нас на зв'язку Валентин Гладких, эксперт громадської організації «Слово і діло». Валентине, доброго вам вечора, здравствуйте. Доброго вечора. Ну, найперше, найважливіше запитання. Ось цей Мінськ і ці зустрічі тристоронні. Ми бачимо, що Україна принципово виконує те, що вирішили у Мінську. І сьогоднішнє невідкриття, друге вже цьогоріч невідкриття КПВВ у Золотому, це яскравий приклад. Дотяглися до останнього дня, відкрили і, ну, таким жестом продемонстрували те, що, ну, немає з ким говорити по той бік лінії розмежування на Луганщині, на Донеччині. Як ви гадаєте? Ну, тут важко з вами не погодитися. Дійсно, Україна від самого початку конфлікту задекларувала своє бажання вирішити його не військовим шляхом, а шляхом мирних дипломатичних переговорів, тобто політико-правовим шляхом. Саме для того і були знайдені такі два механізми, як зустрічі в нормандському форматі. І я, чесно кажучи, не розумію українських політиків, які там критично чи гостро висловлюються проти нормандського формату. Ну і відповідно, ну, у імплементації рішень нормандського формату це так звані мінські зустрічі і мінські угоди. Проблема полягає в тому, що Україна то задекларувала своє бажання, да, вирішити цю проблему мирним шляхом, але одного нашого бажання замало. То ми не можемо, на жаль, припинити цю війну в односторонньому порядку, тому що не ми її розпочали. А на превеликий жаль, ці от бойовики, терористичні угруповання проросійські, вони взагалі не є суб'єктними. Тобто вони не є суб'єктом переговорів і не є суб'єктом прийняття рішень. Вони є лише інструментом, за допомогою якого Російська Федерація веде війну проти української держави. І, ну, так, як коли це вигідно, ну, то бойовики можуть бути їм дати команда, там, наприклад, ФАС. Коли треба, говорять там команда ФУ, і вони припиняють агресивні якісь дії. І, ну, якби пікантні ситуації полягає в тому, що Москва формально не несе відповідальності за дії бойовиків. Тобто, коли треба, може дистанціюватися і говорити, а ми тут не до чого. Але всі прекрасно розуміють, і це зафіксовано в міжнародних документах, в тому числі, да, от і останній візит Луценка в Гаагу підтверджує, що все-таки простежується, да, зв'язок між Кремлем і цими проросійськими силами на Донбасі. Тому, ну, попри все наше бажання, ну, ми не можемо... Дуже важливе запитання про зв'язок. Ви знаєте, що от по той бік лінії розмежування, ми тут недалеченько, ми, скажімо так, ну, не те, щоб спілкуємося, але люди, вони їздять тут, вони поруч, і врешті-решт ми з того боку, ну, там жили і працювали, і знаємо достеменно цю інформацію, що влада там, терористична, навіть зорганізувала певне опитування з приводу паспортів. Який паспорт краще вам, шановні громадяни самопроголошеної так званої республіки? І більшість сказали, що Російської Федерації. Чи не означає ця інформація, цей вкид інформації підконтрольних терористами ЗМІ про те, що готуються роздавати російські паспорти, як, приміром, робили в Грузії? Але одна ремарка, там робили до того, як пішли танки і літаки. Ну, думаю, що ті, хто хотів отримувати російські паспорти, ну, я, між іншим, також народився і виріс у місті Стаханов Луганської області, це моє рідне місто, і сьогодні воно перебуває під окупацією цих терористичних угруповань. Тобто, в принципі, також достатньо добре обізнана ситуація. Так от, що я хочу сказати, що якщо б Російська Федерація хотіла анексувати ці території, так як вона зробила це в Криму, то вона б діяла за іншим алгоритмом.
Але натомість треба усвідомлювати, що судячи з усього, таких планів у Російської Федерації нема. І мешканці тих окупованих територій, да, тобто території, які розташовані посередині від лінії розмежування відповідно до Мінських угод і до російсько-українського кордону, в них нема альтернативи, за великим рахунком, брати російський паспорт чи не брати російський паспорт, чи ставати громадянами Російської Федерації. Їм ніхто не пропонує наразі увійти до складу Російської Федерації. І навряд чи цей конфлікт буде вирішений шляхом долучення цих територій до Російської Федерації, вони стануть там суб'єктом Російської Федерації. Ну, ці території не потрібні Російській Федерації. Ці території потрібні і люди, які там проживають, потрібні лише для того, щоб... Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо, пане Валентине. Час, на превеликий жаль. Ну, так сталося, що цей блок нашого ефіру був трішечки купований через технічні причини, але дякуємо все одно, що доєдналися. Звичайно, території не потрібно, приєднання, можливо, не буде, але там комусь хочеться по той бік лінії розмежування. Головне інше, паспорти – це вже певний юридичний крок наближення тих людей, українців, до держави-агресора. І тут вже цікавий поворот буде, якщо так дійсно нас готують щодо матеріалів до Гааги.